Військовослужбовець Василь веде свою собаку Адель до ветеринарної клініки. Добрий день. Доброго дня. Хто там у нас? Аделечка, привіт. Вітаю вас. Вітаю. Що вас привело до нас? Дивіться, маємо трішки сопельки і загально ми хочемо обстежитися. Проходьте, будь ласка. Дякую. Ветеринар Ілля Литовченко з початку повномасштабної війни безкоштовно лікує тварин військовослужбовців. Ми працюємо всі задля однієї мети. І як тільки нам вдалося відновити роботу клініки повноцінно в березні місяці, ми почали допомагати також і Збройним силам України, представникам ДСНС і парамедикам. І наша допомога базувалась саме на тому, що ми безкоштовно надавали лікарські та діагностичні послуги, що продовжуємо і по сьогоднішній день. Більше року військовослужбовець Василь та дворічна Адель відвідують ветеринарну клініку. Ілля Геннадійович нас подивився, обстежив, назначив лікування. І от коли вже прийшлось діло до розрахунку, вже тоді нам було повідомлено, що ЗСУ тут обслуговується безкоштовно. Ну, трошки було неочікувано, не знали, як реагувати, але, звичайно, дуже приємно. Ілля працює ветеринаром понад 12 років. Щодня приймає приблизно півсотні домашніх улюбленців. Як правило, зранку звертаються пацієнти для планових заходів, ну і інтервально також на вечір. Це найбільші моменти напливу пацієнтів. Ілля Литовченко родом із Сімферополя. У 2014 році із Криму переїхав до Львова, а з 2019-го живе у Тернополі, де відкрив свою ветеринарну клініку. Окрім допомоги тваринам військовослужбовців, Ілля разом із своєю командою приймали собак і котів, яких залишили люди. Ми брали цих тварин на прилаштування. В нас не було багато місця, але близько 12 собак і 40 котів ми перетримували в безпечному місці, ми годували, по мірі вони знаходили свої сім'ї, по мірі в нас є навіть такі випадки, коли тварини повертались до своїх власників. Чоловік каже, першою твариною, яку він врятував, коли тільки починав працювати у Тернополі, була собака на ім'я Дора. Показують мені аналізи і я бачу, що тварина просто дихає через раз, просто це на хвилини. Я кажу, нам потрібне переливання крові, перша година ночі, ми можемо ризикувати, але нам треба знайти собаку. І людина каже, а в мене там колега живе, от прямо отут. І під дощем з однієї собаки просто на колінах, на асфальті відбирається кров і вливається в іншу. На ранок це була вже зовсім інша Дора, яка дуже добре себе почувала. Ветеринар каже, в листопаді до клініки звернулось 40 військовослужбовців разом із своїми тваринами. А від початку повномасштабного вторгнення безкоштовно пролікував понад 2000 тварин. Це різні тварини, це не обов'язково тільки собаки, це можуть бути і коти, це можуть бути навіть папушки, це можуть бути навіть кролики. Наталія Бончук, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопільщина.